наша була мета зробити це саме в Пересипському районі. Не дуже приємно, що це не перша наша така турбота про дітей. Я пам'ятаю, як ми відкривали на Бочарова нашу поліклініку для діточок наших. Це теж була дуже така гарна подія. Сьогодні ми продовжуємо це робити. Тому я бажаю всім нашим дітям здоров'я і як можна менше звертатись сюди. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Скорішої перемоги, скорішого завершення війни. Слава Україні!